Фансоль, что с тебе вырощне? Мартвишь же уж от тыгодня. Так и не март. Зембур не мыешь, коллегов вчёж бьешь. О, дюре маш в найновших споднях. Встань. Нет, еще не вет, то ze mnie вырощне. Грушки на везде, чи шлифки на сотне. Нет, еще не вет, и никто ще не дове. Хоть, может, фильм ten, там трохи подпове. Польская телевізія представляє фільм серії «Тюхтя. Що ти за створення? Здарення на будовлі». Зіміш на дві слою сандовіш краку, одні пригожі гради. Моніся, ровер готовий до вандровки. О, це буде чудовна вандровка. Найліпша. Що там відбувається? Які чудові машинки. Треба підійти ближче. Тюхче, не ходи. Уваход заборонений? Чекайте, чому? Мусі можна, а мені не. Тюхтя, ми єдемо. Чекай, справжній ровер на бездорожжі. Тільки не ходи на будову, це вельми небезпечно. Для дома не пойду. Навошто йти, коли можна їхати? Так виглядає рай. І де він поділся? Тюхтя! Ратуйте! Уваход заборонений, значить, нельга уваходить. Тюхтя, злася толь. Як його спинити? Пробачте, я тільки проверю, чи вмію керувати. Каб я тебе більше не бачив. Бя-бя-бя-бя дома? Ай-ой, я покинув ровер на будовлі. Ай-ой. Так забери його, тільки не роби глупства. Відомо. Ось ти де, мій любий. Цікаво, як керувати екскаватором. Немагчимо. Вартовник, це ви? Спокойно, спокойно. Добрий собачка, добрий, у сенсі добрий, екскаваторчик любий. Тримай кілбаску. Тримайся від мене здаля. Що ти тут робиш? Утікаю. Тут нельга гуляться. Коли до завтра твой ровер не буде готовий, я поїду з ким-небудь іншим.
А почакаеш мяне? Коли я пообяцаю, что больше николи-николи не пойду на будовлю. Пообяцай это сами, бо на будовлю можно набить себе гуза. Обяцаю.